Вся слава належить Богові. Амінь. Зачитаю з дуже відомого розділу, другий Євангелій від Луки, один віршик, який, як правило, коли читають про народження Ісуса Христа, так швиденько проскакують. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу на Цирії мав Квіріній. Крапка. Цей перепис був першим тоді, коли владу на Цирії мав Квіріній. От такий був Квіріній, який керував Сирією, і здавалося б, щоб історія твориться в великих місцях, там, де цей Квіріній царював Сирією. А оказується, насправді історія творилась не там, де він царював, а він був поряд, недалеко від тої Сирії знаходиться і Віфлеєм, поряд то все відбувалося, але він до того не мав ніякої участі. І ця людина, який випав такий шанс жити тоді, коли народився на землю Спаситель, він до цього моменту мав лише таке, знаєте, побічне відношення. Він царював над Сирією. І відношення до справжньої історії мав тільки тому, що був перепис тоді, коли він царював. До чого я це веду? Дуже багато з нас, може більшість, не хочуть, щоб життя проходило повз нас. Щоб якось оце піймати момент. Піймати те життя, не воно оглянувся, воно вже пройшло, а щоб відчути, коли ти живеш, бути в центрі подій. Оце хочуть, мабуть, всі, в центрі хороших подій. І вони, коли щось сталося, то вони питають, а що там було, а розкажіть нам. Бо вони хотіли б там бути, вони хотіли б в центрі всього, що відбувається в житті. Щоб бути в центрі того, що відбувається, потрібно бути тим, через кого Бог виконує свою волю. І там далі ми знаємо цей момент про пастухів, які оказалися в центрі якраз. Не Квіріній, який керував Сирією в той час. Не він, а пастухи. Для того, щоб бути в центрі. Тому нас сьогодні небагато. Святкове служіння у Києві, у Великій Церкві, ввечері небагато людей. Але ви добре зробили, що прийшли. Бог має справу з церквою. І ви є частинкою церкви. Бо ви сюди прийшли. І Бог сьогодні хоче щось до вас сказати. Є багато дуже розумних людей, дуже таких визначних людей. І люди намагаються почути, що з них говорить. Дуже часто, коли хтось виграє якусь медаль, якусь щось перемогу, до нього приходить інтерв'юер і щось в нього питає, задає питання. І всім людям, особливо людям, які поважають цю людину, дуже цікаво, що ж ця людина скаже. От що вона буде говорити? І говорять, коли їй получилося сказати, а люди навіть до цього готуються. Наприклад, коли дають премію акторам, і там є приблизно список людей, які цю премію виграють, вони до цього готують промову, бо їм прийдеться говорити. І після того оцінюють, пишуть там, промова була доброю чи ні, сильною чи ні. Якщо це було дуже сильно, то кажуть, можна на цитати розбирати. Значить, люди це послухали чи прочитали, їм дуже сподобалося, що там відбувалося. І це коли промовляють люди, яких є що послухати. Але також буває, коли людина там щось виграє в лотереї, і теж беруть інтерв'ю, питають, що прокоментує твої свої відчуття чи ще щось. Я це зараз хочу зачитати відповідь дуже визначної людини. І ще. Як реагувати на похвалу? Я не знаю, чи ви знаєте, як реагувати. Я, буває, не знаю, як реагувати. Коли мені щось кажуть, комплімент кажуть, я не знаю, що казати. Чи казати дякую, чи себе смиренним показати, що мені все одно, там все слава Богові, а воно ж то все одно ж приємно. І ти не знаєш, як же то правильно реагувати. А більше того, коли хвалять люди, які мають в нас великий авторитет. Що як хвалять, так сказали, то тобі, о, добре. А коли люди, які мають великий авторитет, і нам щось приємно говорять, вони цікають, як це реагувати. І я хочу зараз зачитати, як людина реагувала. Максименко знає. То в нього можна брати інтерв'ю, як... Він може сказати. Єлизавета для Марії мала великий авторитет. Я хочу зачитати зараз відповідь Марії на похвалу Єлизавети. Це перший розділ Євангелія від Луки, там написано. І це ми місце дуже добре знаємо. Єлизавета говорить, коли я побачила дитину мою утробі, вона встрепенулася. Каже, за що це мені, що я бачу матір свого Господа? Це не просто
Як ти добралася, хороша кофточка, може я туди піду в Назарет і собі куплю. Це, каже, я бачу матір мого Господа. Таку велику похвалу. І ось відповідь Марії. Я би хотів, це проповідь не має ніякої теми, вона просто, от зачитаю декілька віршиків і, можливо, прокоментую їх. Я би хотів, оце промова, яку можна розбирати на цитати. Дуже добре. Тут настільки сильні слова, настільки вони визначні, і це людина, яка удостоїлась того, щоб через неї прийшов Спаситель в світ. Є багато інших людей, які досягли щось багато, і в них за ними бігають, хочуть їх почути. Є дуже духовні люди, які, коли вони приїжджають, збираються дуже багато людей, щоб почути, що вони хочуть сказати. Вони знають, людина з Богом близько, і щось ця людина є, що сказати. Так ось, це людина, яка була дуже близько з Богом. Я хотів би, щоб після служіння ви ще раз для себе дуже і дуже уважно прочитали. Євангеліє від Луки, перший розділ, 46-й віршик. А Марія промовила. Це перед цим, як Єлизавета їй говорила, що ти блажена, тобто ти щаслива. А Марія промовила. Двокрапки. Це те, що вона промовила. Величає душа моя Господа. Оце перші слова. Ти дуже щаслива, не дякуя. Величає душа моя Господа. Причому душа і вуста – це різні речі. Я думаю, що люди, які ми розуміємо, що можна дякувати, словами сказати дякую, можна дякувати. Можна сказати слава Богу, а можна віддавати славу Богу. І от Марія говорить, величає душа моя Господа. Не просто я говорю ці слова, а моя душа, все моє єство, воно величає Господа. Воно його прославляє. І радіє мій дух у Бозі, спасі моїм. Не просто душа, не просто емоції величають. Емоції – це добре. І коли є прославлення, воно так торкається наших емоцій, хочеться кому плакати, кому прославляти, це добре, і це правильно так робити. Але було б добре, якби ми на цьому не зупинялися. І написано, не просто душа моя величає. Ти, Єлизавета, мене так розчулила, і я дійсно ще раз вкотре усвідомила, що, яка моя роль в житті всієї планети Земля. Не просто величає, каже, мій дух радіє. Не просто я посмішку себе видавила, чи мій дух радіє. Тобто всередині мене радіє все, що відбувається. А ми знаємо, що Ісус Христос прийшов, і те, про що я сьогодні на другому служінні проповідували, кажуть, радійте, послання було. Мій дух радіє у Бозі, спасі моїм. Причина, чому? Чому величає душа Марії, Господа, і чому її дух радіє? Що зглянувся він на покору своєї раби. Зглянувся на покору. І це слово покора, оце, про це тяжко проповідують, бо це суперечить всій людській природі. Покора, слово суперечить всій людській природі. Абсолютно. Людина, знаєте, хто бур'яний чи щось після дощу пре. Отак само з людини гордість пре. Я почав шукати, що ж таке покора і смиріння. Бо ніби знає, що це слово означає, а так, от якби пощупати, і не можна. Знайшов, вони там слова воду переливають з одного в інше. Покора – це смиріння – це покора, це протилежність гордості. Ну, але з того, що я зрозумів, саме більше визначення – це покора і смиріння – це противага гордості. Це беззаперечне виконання чиїхось указок і повністю покориться цьому. І ось, за що Марія удостоїлася стати матір'ю Господа? Тут написано, він зглянувся, Бог, зглянувся на мою покору. Не просто я добрі справи робила, він зглянувся на мою покору. В інженерії є таке поняття, як умова необхідна і достатня. Так от, для християнина необхідна достатня умова – це мати оцю покору. Каже, він зглянувся на мою покору. Покора і смиріння – це не те, що можна побачити. Це не те, що якось можна навіть пощупати. Його так здалеку на нього можна дивитися, знаєте, як на завтра. А коли доторкнувся, то те завтра і пропало, бо воно вже є сьогодні. Вона не популярна, вона не помітна, покора. От легше в церкві пояснити, приїде до нас великий хор, який гарно співає. Приїде до нас служитель, який добре проповідує. Це зрозуміло.
Приїдуть до нас дуже смиренні люди. Як це так? Як ті люди повинні виглядати? Дуже смиренні. Але Бог звернув увагу на саме смиріння. Російський переклад там говорить «смиріння», «смиріння Марії». Мій бос один раз, він там говорив з іншими людьми, я там теж був присутній, і ті слова звучали не до мене, але він сказав, і це дуже мені врізалось в пам'ять. Він каже, не надо було робити, що лучше, надо було зробити тільки те, що я сказав. І все, я зрозумів. А там людина хотіла зробити лучше, вийшло, як ми знаємо, і вийшло більше. Він каже, не треба тобі було те, що ти маєш знання, ти знаєш лучше за мене. Точніше, ти думаєш, що ти знаєш лучше за мене. І ти стараєшся робити. Не треба робити лучше. Треба робити рівно стільки, скільки треба. А для того, щоб зробити рівно стільки, скільки треба, а не стільки, скільки я хочу зробити, треба покора. Бо є таланти, є що, є інше бачення. Бачення, як нашого керівника, ми лучше часто бачимо. Бо нам здається, не були ті шкурі, то так здається, що ми і країною краще керували би, і всім. І церкву, ну, ми люди. Ну, може, я один такий, але думаю, що не я такий один. Що, прочитаю буває новини і думаю, та чого ж так не зробить? І я думаю, що він знає, як робить багато якісь моменти. Але це покора, це коли людина покоряється. І я не знаю, як для вас, але що людину робить християнином? Є дуже багато течій, є дуже багато релігій, які говорять, от як стати там приналежністю до якоїсь організації, треба виконувати певні дії. І до християн це ніби теж підходить, хоча насправді не підходить. Як стати християнином? Треба зробити певні дії. Але ми розуміємо, що ніякими певними механічними діями людина не стане християнином. Навіть коли ми говоримо покаяння, коли людина прийде каятись і не буде в ній покаяння, скаже слова, нічого діяти не буде. І християнином є сьогодні на другому служінні, Ігор Бойко про це проповідав, коли людина народжується згори, коли відбувається зміна всього єстества людини, все, що вона собі думала, коли це змінюється, тоді людина християнина. Не тому, що вона походила 2 роки в церкву, не тому, що ще щось вона зробила, тому що в її середині сталася зміна і переміна. І ось покора – це те, що неприродньо будь-якій людині. Будь-якій людині. Людина хоче робити по-своєму. Але Марія говорить, ти зглянувся на покору своєї раби. Слова Ісуса Христа – навчіться від мене. Там далі пояснення, що від нього навчиться. Як я зціляю людей? Це треба вчитися чи ні? Треба вчитися. Як я молюсь? Ісус Христос міг сказати, треба вчитися? Треба вчитися. Як я допомагаю іншим? Треба вчитися? Треба вчитися. Але слова Ісус, навчіться від мене, бо я серцем покірний. Оце те, що виражає християнина. Не наші таланти, не те, що ми десь робимо, а саме покора. Воно легше і краще, і хотілося б людській природі. Давайте я щось зроблю, десь кудись стільки часу виїду, тільки не буду коритися. Але слова Марії, ти зглянувся на мою покору. І каже, щоб я умолявся. Оце те, що християнина. Так би добре хотілося. Знаєте, люди нас по-іншому, в кожній людині майже про кожного є про що говорити. Є як розказати, якщо вам скажуть когось описати, ви опишете. Але було так добре, для Бога наші регалії, наш час проведений, добре ми заспівали чи не дуже добре заспівали, немає сильно великої ваги. Є різниця, але для Бога так важливо, щоб в нашому серці була покора. Ця умова необхідна і достатня. Якщо буде покора, це буде головне в твоєму житті. Покорися, будь меншим. Коли ти здається, що все навкруги несправедливо, і вся твоя природа бушує, деякі люди в кого є право, вони зараз це висловлюють, а в кого немає, вони приходять і самі собі. Другий раз розмову проводять. Він так, а я би йому так сказав. Він так, а я, наконець-то, так сказав. І в своїх словах оці слова мають силу. Я би його переконав. Або йдуть жалуватися до когось. Але покора – це коли сказали зробити, і я роблю. Моя справа не думати, що там буде відбудеться. Багато людей зараз говорять, не потрібно дослівно покорятися, треба все думати, треба все аналізувати. І це правильна дія,
треба аналізувати. Але в християнстві так важливо просто покоритися. Зроби так, як написано в Біблії. Зроби так, як сказав служитель. Те, що в іншій церкві, можливо, не так, то інша церква. Просто покорися. І Бог зглянувся на покору Марії. Не то, що вона виконувала заповідь, не то, що вона, я не знаю, скільки разів вона молилася, скільки разів вона ще щось робила. Каже, ти зглянувся на покору мою, своєї раби. Бо ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть, бо велике вчинив мені потужний. Марія усвідомлювала, ким вона є. Вона говорить, тепер мене будуть вважати за блаженну. Ще один з видів гордості, який людину переслідує, все таке, знаєте, неприродні ніби смиріння. Да хто я, да що я зробив? Люди не кажуть, дякую, ти добре зробив, ти щось організував, да що я, да ще щось применш. Марія так не робила. Вона це розуміла, да, получилося, зробила. Але пояснення каже, мене будуть вважати блаженною. Я не буду, Єлизавета, тобі говорить це слова до Єлизавети, я не буду тобі говорити, ні-ні, да що ти розказуєш, маленька, з маленького міста, да ще з незначного роду. Вона цього не говорить, каже, да, мене будуть вважати блаженою. Чому? Причина, чому? Бо велике вчинив мені потужний. Не мої нагороди, не через те мене будуть вважати блаженою. Мене блажено буде вважати не тому, що я покірна, бо велике вчинив мені потужний. Я буду вважатися блаженою, бо Бог для мене зробив. Я нічого собі не присвоюю. Не на кінець-то Бог побачив. Інші дівчата так не робили, а я жила свято. Ні, велике вчинив мені потужний. Його ж ім'я святе. І милість його з роду в рік на тих, хто боїться його. Милість на тих, хто боїться його. Не просто милість Божа так велика, вона дійсно велика до всіх людей. Милість Бога із роду в рік, тобто вона не закінчується над дідом, над батьком, над сином, над внуком, над правнуком, для того, хто боїться Бога. Він показує міць свого рамена. Вухєнка стоїть кома. В інших перекладів стоїть двокрапка, то де далі пояснення. Як Бог показав свою міць, свою силу. От як Бог показав свою силу. Розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Можна пишатися самим собою, навіть не будучи в нас в церкві, колись говорив, що можна бути гордим в подертій фуфайці. Ми знаємо, що люди так, навіть люди, які ходять в церкві, вони намагаються щось себе, як більш консервативніші, десь це з'являється така гордість, що інші вже всі, ну, відходять, всі переходять там в харизматію, от добре ми, от святий остаток лишилися. І от то проростає, знаєте, то всередини. Інші люди, які не хочуть там признавати науку, вони, от ми в простоті, Ісус чи в простоті, вони пішли цими книжками, книжок читають більше, ніж Біблії. Добре, що я такий. Ну, може, не один, але святий читає тільки Біблію. А інші люди навпаки, вивчилися, да, що там говорять. Ви прочитав місце писання, проповідує, навіть не дійшов, які там оригінали, там в оригіналі інший відтінок. Виходить, вся проповідь неправильно сказана, не з того місця. От інша справа. Або люди говорять, ми правильно пізнали. І таких прикладів можна багато робити. Той, хто служить, це може підіймати. От я роблю, і там був, і там був, а інші, ну, не роблять. Ну, то хто ж тут? Якби святіший чи правильніший. Оце з будь-якої природи інший не робить, каже, о, знову вискочив на сцену, щось там робить. Ну, я ж то не такий, я ж, ну. І сам собі, це те, що природня людини. Але я б хотів, щоб ми ці слова для себе взяли. Це промова Марії, яка стала матір'ю Господа Ісуса Христа. Каже, він зглянув самої покору. І міць, в чому управляється міць? Господа, в тому числі, в чому проявляється місць Господа. Він розпорошується тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих. В цьому проявляється міць. Людей, які пишаються, які думають, що вони щось досягли, які думають, що вони щось знають, які думають, що вони щось можуть. Місць Господа, він таких людей понижає. А той, хто в смиренні визнає. Смиріння – це не лише не слова. Смиріння – це стан серця. Те, що відбувається людині, коли ніхто не бачить, як вона відноситься до яких речей, він таких людей підіймає. І ще про одну людину хотів би сказати, про Івана Хрестителя.
Про нього написано дуже небагато, не сказано, ніхто більше не був, як Іван Хреститель. До нього приходять учні і говорять, там до Христа починають більше людей йти. І слова, які виходять з уст Івана Хрестителя, йому повинно рости, а мені молітися. Так, на сторінках писання це слова, ну такі, хороші, класні, а що в реальному житті? Як в реальному житті? Підходять і говорять, то ти, Андрій, вже стільки там років проповідуєш, там ще щось, а там якийсь піднявся, ти проповіді сказав, вже лучше до мене. Я такий, да, йому треба рости, а мені моліти. Це природньо нашій натурі чи ні? Ну, мої ні. Я не знаю, як ваші. Але це те, що важливо для Господа. Це те, що важливо для Господа. І Марія, Господь зглянувся на неї, побачивши її покору. Так, в нашому житті можемо багато що розказувати іншим. Ми можемо, коли знайомиться і молодь приїжджає в іншу церкву, і знайомиться розказує, мене звати так в церкві, несу таке служіння. І можна перечисляти ті служіння. Але щоб ми розуміли, ми не здивуємо Бога своїми, скільки часу ми посвячуємо. Навіть якщо ми будемо не висипатися і так багато служити для Господа, це ми Бога не здивуємо, бо Він створив час. Ми Бога не здивуємо, скільки ми щось робимо, чи скільки ми разів прочитали Біблію, чи як ми що знаємо. Але те, що для Бога приємно, це покора. Визнати, Боже, я без Тебе не можу нічого. І те, що в мене в житті є, що в мене якийсь інтелект, що в мене є голос, це все від Тебе. І слова Марії, блаженою мене називатимуть, бо велике вчинив мені потужне. І от я би хотів, щоб ми зараз помолились. Помолись за це служіння. І щоб ми помолились, Боже, дай наше серце покору. Дай нам не тоді, коли ми не можемо віддати, не можемо побуйствувати, то ми смиряємось, але тоді, коли ми навіть можемо, коли ми знаємо, може, навіть як краще, але ми відходимо в сторону, ми покоряємось. І для Бога це дуже і дуже цінно. Дуже і дуже цінно. Я би хотів, щоб ми помолились такі молитви. Боже, дай мені більше покори. А це прийдеться покорятися. Тоді, коли не хочеться, тоді людині неприродно гнуть свою вию. Але це потрібно робити. І каже, хто хоче більше над вами бути? Не більше приділяй часу, не більше служи, не більше ще щось. Хто хоче бути більше між вами? Стань меншим. Дуже просто. Це не просто проста така історія. Це як аксіома. Дуже зрозуміло. Хочеш бути більшим, будь меншим. Будь меншим, будь де ти відносишся, будь меншим. Нам хочеться, це природньо, бути більшим, бути в центрі компанії, що коли ми говорили, інші слухали, ну ми це все розуміємо. Але хочеш бути більшим, хочеш перед Богом бути більшим, будь меншим. Для Бога це так важливо. Я би хотів, щоб ми помолились, Боже, дай нам цей покор, дай нам цього смиріння. Я би хотів ще для вас залишити. Прочитайте декілька разів промову, цю відповідь Марії до Єлизавети. Це людина, яку варто цитувати. Це людина, про неї небагато написано. Про інших мужів і жінок більше написано. Про неї небагато написано. Але вона та, кого варто цитувати. З людей. Звичайно, ми розуміємо, що Ісус Христос – це Бог, але з людей, які смертні, які народилися своїми проблемами, жили, це людина, яку варто цитувати. І тому я хотів, щоб ми молилися. Боже, дай нам терпіння. І так, що ми попросили благословення на це служіння. А Богові слава! Амінь!